Я такого еще не видел. Это Коба. А это пиздец мерч, нахуй. Просто пиздец. Такі емоції у мешканців Зміїва викликала пожежа, що сталася у неділю. Там на площі 1,5 гектара горіла суха трава, і навіть була загроза, що полум'я перекинеться на житлові будинки. Обалдеть. Ми всі згоріли. Наша зйомка, короче, ми стоїмо на мосту. Мосту такий зовсім небольшой. На щастя, у цій пожежі ніхто не постраждав, кажуть рятувальники, додають, це займання лише одне з багатьох, що сталося в екосистемах вихідними. Тільки за одну добу наші підрозділи здійснили 150 виїздів тільки на пожежі в екосистемах. Це дуже багато викликів, дуже багато виїздів і велика площа. Площа складає більше 60 гектарів. У цих пожежах, додає Лупантін, постраждала одна людина, яка саме і підпалювала траву. Окрім того, згоріли 7 споруд. У минулому році на цей час загинуло вже троє людей при пожежах в екосистемах. І всі троє – це люди, які спалювали сміття чи суху траву підпалили. Надзвичайники наголошують, за спалювання трави та листя передбачений штраф до 153 тисяч гривень. А за підпал із тяжкими наслідками для природи може загрожувати до 5 років в'язниці. Світлана Гіченіна, Анна Шевченко, Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».